Наше життя, якби так, ну, спокійненько, де швидко летить, і в якийсь момент ми замислюємося над тим, що роки йдуть, ми змінюємося, і все ж таки не хочеться десь старіти, і як вберегти свою молодість. Сьогодні ми поговоримо з вами на цю тему, знайдемо відповіді на всі запитання, і в цій темі допоможу розібратися наша сьогоднішня ранкова гостя. Я зараз представлю, тому що, знаєте, помолитися не хочеться, а чітко сказати потрібно. Головний науковий співробітник відділу клінічної фізіології та патології внутрішніх органів Інституту геронтології імені Чеботарьова, доктор медичних наук, керівник групи мікроциркуляції. Я так. Це вимовила. Валентина Чижова. Так, доброго ранку. Доброго ранку. В першу чергу дякую вам, що ви сьогодні розпочинаєте з нами цей ранок. І сьогодні у світі відзначають День геронтології. Все ж таки, ми приблизно розуміємо, що це про молодість, про вік. А чи могли б ви детальніше розповісти, що це саме за день і що це за наука? Ви знаєте, залюбки, по-перше, дуже приємно, що запросили. Дуже дякую за запрошення. І хочеться привітати, по-перше, всіх людей похилого віку, оксамитового сезону їхнього життя, бо не хочеться говорити похилий вік. Це найкраща пора, якщо дивитися на листопад, на жовтень. І так само це осінь життя, оксамит життя. Що стосується цього дня? Він був запропонований Всесвітньою організацією охорони здоров'я в 91-му році. І сьогодні, до речі, якщо я говорю правильно, то 30-річчя введення цього дня взагалі в світову спільноту. Я хочу привітати всіх людей, які причетні до геронтології і геріатрії, а також осіб, які досягли оксамитового віку. Що стосується геріатрії і геронтології? Геронтологія була започаткована дуже давно. Коли тільки з'явилося людство, їх завжди цікавило, як жити довше. Ну так. Як подовжити життя? І коли за часів там мамонтів, печери, все, люди жили 25-30 років, і коли ми говорили там жінки бальзаковського віку, це було 35-40 років. От. А тепер ми говоримо про людей, які в 60-65 можуть виконувати еко-процедури і народжувати дітей. Так. От. Тому ця наука, я думаю, має великі перспективи. Це перше. Друге, дуже цікаві були дослідження, які продовжуються і по сьогодні. Всіх цікавить, як подовжити життя. Всі знають середземноморську дієту, правильне харчування, здоровий засіб життя. Ну, це так скучно. Та-та-та. Знаєте, і чи дієво в цей момент? Ви знаєте, це дієво. Тому що навіть є такі дослідження, феномени, коли люди на одній широті знаходяться в різних континентах, то вони живуть довше. І такий є острів Греції один, який можна об'їхати за 4 години. Весь, і туристів майже там нема. Спеціально робляться дослідження, і там люди живуть по 80-90 років. Повністю себе обслуговують. А за рахунок чого це? Харчування? Це турбує всіх. Ага. За рахунок чого не скаже ніхто. Тому що тривалість життя, від чого залежить, дуже багато є гіпотез. Хтось говорить про генетичні аспекти. Якщо дід, баба жили 90-95 років, то нащадки можуть жити так само довго. Але не завжди. І тривалість життя – це такий момент, який дуже вислизає, вискользає якось від нашої уяви. Зараз в світі взагалі тенденція, що людей похилого віку буде до 2 мільярдів. До 2 мільярдів людей до 2050 року. Ага. І за статистикою нашою, українською, якої немає, але близько 7 мільйонів людей – це люди старше 60. Тобто, якщо це Швеція або Японія, це прекрасний результат. У нас в Україні, на жаль, така ситуація, що з віком збільшується вік залежна патологія. І пацієнти, які дожили до цього віку шикарного, вони мають букет захворювань. На них треба впливати. А чому саме це відбувається? Знаєте, в порівнянні, якщо Україну брати і Швецію, да, це рівень того, що ми не слідкуємо за собою. Чи це екологічний момент? Чому? Ви знаєте, я думаю, що соціально-екологічний. Екологічні, в тому числі, і соціально-економічні фактори. Так. Коли наша людина похилого віку живе на пенсію, а обстежитися не завжди можна у сімейного лікаря повністю і так, як треба, а отримати лікування, я це взагалі мовчу. А ще похарчуватися правильно, ще в щось взутися і заплатити за комунальні послуги – я вважаю, що це проблема держави. І було давно вже сказано, що держава, яка не дбає про молоді старців, не має майбутнього.
Ну, знаєте, ми, мабуть, про молоді вже почали піклуватися, якщо спостерігати, от про людей оксамитового віку все ж таки ні. На жаль, ні. І, ви знаєте, ще одне таке питання, з яким я стикаюсь дуже часто. Це люди працездатного віку, яким говорять, ви знаєте, ви вже попрацювали, можете йти додому. Вони дуже важко це переносять. Вони мають потенціал, вони можуть працювати, вони можуть ділитися досвідом. Але на сьогодні така ситуація, що будь-де потрібні фахівці 30-річні з 20-річним стажем роботи. Так, так, так. З пильонок, як то кажуть. Так, так. От. І оці люди, вони стають, якщо є родина, це дуже добре. Родина їх завантажує онуками, онуки на секціях, і вони зайняті, в них є потреба, вони живуть. Якщо людина цього не має, у мене є такі пацієнти, які в працездатному віці мусили лишити роботу з будь-яких причин, в тому числі хороших. І ми дуже так лояльно їх обстежуємо. Є така шкала опитувальних ХАЦ на тривогу і депресію. І якщо молоді особи більш депресивні, то люди похилого віку більш тривожні. Вони тривожаться, що буде з їх нащадками, як влаштуються їх діти, яке буде у них майбутнє. І інколи, от я говорю колись з такими особами, вони дуже інтелектуальні, і вони кажуть, от ми бачимо межу життя. У них змінюється психологія. Вік молодий, він, як кажуть, такий дуже активний. Ми живемо тут, зараз, сьогодні, ми десь біжимо. Абсолютно, завтра воно обов'язково буде. Ці люди розуміють, що завтра вже може не бути в їх житті. І коли от інколи вони чекають і дзвінка рідних, друзів, я завжди кажу, от рідні там приходять інколи з дітьми, все, кажу, будь ласка, ви йдете на чашечку кави, зателефонуйте мамі або татку. Будь про що, будь за що. Я максимально вас підтримую в цій фразі, особливо, знаєте, коли сьогодні день оксамитового віку, так, будемо казати це, мені сподобалося, як ви сказали, все ж таки, давайте наголосимо той момент, що навіть зараз візьміть слухавку і подзвоніть своїм рідним. А я б хотіла зараз з вами розібрати все ж таки наш людський вік за категоріями. Ось є ж певні періоди, і в чим вони особливі? Особливість є. Є в тому, що до 40 років, в принципі, це молодь. Фух! Всі видихали. Так, от 40-59 років – це той період, коли або людина перейде в старість, в оксамитовий цей період, і може фізіологічно це все сприяти. Ми знаємо, що є зміни, всі звикли в жіночому організмі, клімакс, зміна гормонального фону. Такі зміни є і у чоловіків, просто чомусь не так актуально про це говорять. І треба до них, не можна сказати, прилаштуватися, але сприйняти це як фізіологію. А є люди, які в цьому коридорі 40-59 років, можуть затриматися трохи надовше. І є таке поняття прискорене старіння, нормальне старіння, фізіологічне, або уповільнене старіння. А чим воно спричиняється? Його контролювати якось можна? Індивідуально, абсолютно. Говорили, от ми почали на початку про генетику. Ви знаєте, дуже зараз багато моментів не генетично обумовлені. Є таке поняття, як епігенетика, і дуже мало хто про це говорить. І мені дуже подобається таке порівняння. У нас був фахівець великий з цього питання, професор Вайсерман Олександр, на жаль, він пішов в життя. І він завжди приводив приклад, якщо взяти ялинку і на гілки вішати різні іграшки кожного різного року. Оце буде епігенетика. Тобто ялинка – це генетика, а всі оці прикраси – це буде епігенетика, як і у нас. Ми генетично маємо свій, скажімо так, код. Але якщо у нас поганий настрій на роботі, або якщо у нас не ладиться в родині, або ми не задоволені якостю свого життя, воно все якось нашаровується на ті генетичні моменти. І генетична програма буде відповідати. Тобто це момент, що можуть бути гени, але все одно ми набуваємо нових, так, так, витків. Оточення, суспільство. І я навіть приведу такий приклад, знову ж таки, довга робота з цим прекрасним чоловіком, людиною. Він завжди такий приклад приводив, він мені дуже подобається. Якщо є кладка у черепах, там ніколи не можна визначити стать, чоловіча чи жіноча. І якщо ці відкладені яйця будуть дозрівати в більш холодному періоді, буде одна стать. Як правило, це чоловіча. Якщо в більш теплому періоді, то це буде самиці. Тобто, коли закладається кладка у ці хребтилі, ніхто не може сказати, яка стать буде. Що тут відіграє? Про генетику взагалі ніхто не може тут сказати.
Тобто умови навколишнього середовища. Дуже важко це переносити на людську нашу популяцію, але повірте мені, це те ваше питання про Швецію. Тобто Швеція і Японія, чому так довго живуть? І дуже великий парадокс, коли була Хіросіма і Нагасаки, і всі сказали, там такі ядерні випробування, а люди живуть так довго. Знову ж таки, це можна назвати як, ну не можна сказати експеримент, але це як еволюційний штучний експеримент. Я не побоюсь цього сказати, це я так говорю, це моя власна думка. І вижили, імовірніше за все, генетично сильні особі. Знову ж таки, якщо можна так сказати про людей, тобто ті, які генетично адаптовані, і знову ж таки, якщо подивитися на епігенетику, ми всі знаємо, там польові миші є. І вони розмножуються весна-осінь. Ті, які народжуються весною, мають тонесеньку шкірку, тонесеньку шубку, вони готуються до літа. Ага. Ті, які народжуються восени, вони з більш товстою шкірочкою. Ці шкірочки просто шубка. Угу. І вони знають, що їм треба буде зимувати. Тобто це можна так трішечки віднести до людей, можливо? Як що? Адаптація. Ага. Ми в природі всі пов'язані. І пояснити це у тварин, у савців, там, у щурі, ну, якось же пристосування йде. Тобто, наприклад, якщо я народилася навесні, то я все ж таки люблю більш тепле, і взимку, ну, я прям, ось, зміна погоди, я вже перемерзаю. Так, тобто, так. Це може бути, це потрібно приймати, просто я факт. Я думаю, що так, тому що навіть у цій популяції з цими польовими мишками, ну, шукали ж пояснення. І вони пояснили це тим, що навесні зменшується ніч. Ага. Ніччю виробляється гормон мелатонін, який відповідає за регенерацію, репарацію, все інше. І тому у них така тоненька шкірка і тоненька шубка. Mm-hmm. Восени ночі стоять довше, ми спимо довше. Mm-hmm. Так, тобто циркадні ритми, які є взагалі в природі, вони відображаються на тваринах. Імовірно, це можна і до людини. Тому що якщо людина от зараз біч всіх ожиріння, і ви знаєте, дуже легко, мабуть, це розуміти. Чому? Ми всі працюємо за північ. Угу. Ми дуже любимо, я теж цим грішу і грішила, у півперше або другої ночі заглянути в холодильничок. Та-та-та. Може кави ще попити, бо працюєш до четвертої ранку. Змінюється циркадний ритм. У цей час має вироблятися мелатонін, соматотропний гормон, а ми стимулюємо викид інсуліну. Угу. А це запускає всі механізми цукрового діабета, передчасного старіння, надлишкової ваги. Ого. Чому зараз дуже так займаються і рекомендують інтервальне голодування? Спробувати абсолютно можна всім, кому підійде, кому ні. 8 годин людина їсть, 16 відпочиває. Угу. Дивіться, ось момент взагалі все цікаве про інтервальне голодування, тому що деякі кажуть навпаки, що і не слід спробувати, тому що це якби шкодить. Індивідуально, здоров'ю. Абсолютно. Угу. Після консультації з лікарем я завжди кажу, якщо у людини гастрит, якщо у людини готується до пологів жінка і планує родину якось збільшувати, в ці періоди не бажано експериментувати. А ось дивіться, ми поговорили про момент того, що є три стадії старіння, тобто, як ви сказали, передчасне старіння, да. Нормальне і більш уповільнене. А от, наприклад, якщо все ж таки у людини передчасне старіння, яке передалося, ну, генетично, чи може вона змінити ось цей абсолютно момент? Можна. Яким чином все ж таки, що треба змінювати? Ви знаєте, може. По-перше, генетично чи не генетично, як я вам сказала, ніхто це не відповість. Угу. Можна затриматися, якщо впливати на фактори ризику захворювань. Є вік обумовлені хвороби, і ми їх прекрасно знаємо. Це і хвороба Альцгеймера, угу. І хвороба Паркінсона, яка доведена, що вона генетично обумовлена. Але ці всі прояви йдуть у людей 40+, 50+. Угу. В 20 років ми не бачимо практично людей з хворобою Паркінсона. Ми не бачимо людей дементних, якщо це не психіатрія, угу. У 20 років з хворобою Альцгеймера. Або якщо, наприклад, не прогерія. Прогерія – це взагалі, коли діти маленькі, 14-15 років, виглядають як 80-річні старички. Угу. От. Тобто, отакі моменти. Як можна попередити? Ви знаєте, з нашого досвіду, ми не можемо назад, на жаль, цей годинник повернути. Ми намагаємося завжди утримати той стан пацієнта, з яким він до нас прийшов. І у нас є такі пацієнти, які дуже комплементарні до нас. Вони дуже контактні, вони тебе чують. І вони самі зацікавлені от залишитися на тому гарному рівні, на якому воно є. Угу. І наше завдання – відтермінувати наслідки.
наприклад, у людини гіпертонічна хвороба. Якщо її не лікувати, у людини буде інсульт або інфаркт. І це забирає 12-15 років від життя. А подовження цього лікування відбувається на таблетках, чи це момент і психологічний? Ось просто дивіться, знаєте, що про Альцгеймера я знаю, що людям після 40 потрібно весь час тренувати свою пам'ять. Про те, що ми там звикли в школі, великі навантаження, потім такі, та, це вже і не треба. Але насправді потрібно і спортом частіше займатися, і ось все ж таки і розумово. Абсолютно праві, абсолютно. Навантажувати пам'ять треба. У мене і у нас під наглядом, з спостереженням, є багато пацієнтів. Знаєте, дуже так приємно, ти заходиш в палату, а людина кросворд вирішує. Будь-який. І ті люди, які читають, які займаються отакими розумово-інтелектуальними вправами, вони більш активні, вони більш адаптовані до віку, і вони молодші своїх же, можна сказати, однолітків. Інколи заходиш в палату, одній людині там 75, і другій 75, це дві різні людини. А знаєте, зараз такий момент я спостерігала, що більшість там бабусів, дідусів, це особливо популярно з появою тіктоку, починають більше якби там не читати кросворди розгадувати, а саме ось дивитися. Це от яким чином впливає? Негативно чи позитивно? Я думаю, все це позитивно. Це їхній вихід в суспільство, це адаптація, це позитив. І навіть там в Фейсбуці бабця розказує, як вона пиріжки готує, онука знімає. В чому це ще кайф? Онука комунікує з бабцею. Тобто нема конфлікту поколінь. І ця бабця поганому точно не навчить. Так, це 100%. І онука буде якось це вже сприймати, і цей вік. І тому що є таке поняття, як ейджизм. А це детальніше? І це дуже важко. Це коли не сприймають людину похилого віку. Ага. От навіть якщо людина похилого віку заходить в маршрутку, таке... Відсторонення, типу. Відсторонення, несприйняття. Оцього не можна терпіти. Ми ніхто не знаємо, скільки будемо жити кожен. І це вже можна так перейти в економічну сферу, коли наша молодь, наш молодий уряд не думає, що він, дасть Бог, теж доживе до оксамитового періоду життя. А ось дивіться, момент для того, щоб дожити до цього оксамитового прекрасного віку і танцювати, як ми дивимося в інтернеті, просто в захваті, коли бабуся, дідусі там зажигають. Що потрібно робити зараз до 40 років? Ось по-перше, як тебе... кайфувати життям. Всі, хто позитивно думає, і є такі навіть дослідження, оптимісти живуть довше. Ех! Слава Богу! Ось, ті, хто позитивно мислить, і у нас навіть такий є підхід, що ми не лікуємо хворобу, ми одужаємо. Ага, цікаво. Тобто ми не колихаємо цю хворобу, не плекаємо там якісь моменти, а ми не тішимося нею. І це навіть дуже добре при ковіді. І є такий підхід, от коли після ковіду є депресивні стани. І дуже люблять говорити, як погано, як не так. І ви знаєте, нібито хвороба любить, щоб її так обожнювали. Це, здається, після всіх хвороб, ось люди, особливо якихось тяжких, починається це жаління себе. Треба якомога семимільними шагами, крок за кроком, впевнено, активно розуміти, піднімати себе будь-як. Життя – найцінніший дар взагалі. Його дуже легко втратити. Знаєте, коли кажуть, що легше всього втратити – це життя. Хвилина, життя нема. А ось момент, знаєте, кажуть, не ми кажемо зараз про довготривалість життя, але зараз дуже часто кажуть, ну, не довготривалість, а якість. А ось тут момент, все ж таки, щоб, можливо, зробити якісніше, ну, не завжди це може бути довго. Що ви з цього приводу думаєте? Ви знаєте, я вам наведу такий приклад, чисто академічний, ну, як академічний у мене анамнез, як я кажу. Було дослідження проведено у пацієнтів, які перенесли гострий коронарний синдром. І ми всі, це інфаркт. І ми всі знаємо, що бігом треба ставити стенти, стентування, скільки коштує і так далі, і так далі. Є якісь програми безкоштовні, якщо це гостра ситуація. Але дослідження називалося «Кураж» в сьомому році. І показали, що у людей, які поставили стенти, і які не поставили стенти, але продовжували якісно лікуватися, кінцеві точки були однакові. Тобто раптова смерть, серцево-судинна смерть. Тобто оце стентування поставило всіх такий якийсь простір питання. І продовжили, і зробили ще одне дослідження. Воно називається «Ішемія», і на нього поклали 100 мільйонів доларів. Воно тривало 8 років.
І вони теж показали, що це саме стентування. Якщо не дати правильного лікування після, не подовжує життя пацієнта. От якість життя подовжує, покращує. Все ж таки, повертаємося до того моменту, що, знаєте, зараз хочете потрішечки підсумовувати для наших глядачів і для себе, в першу чергу, на те, що, по-перше, позитивне мислення. 100%. А по-друге, це активний спосіб життя. Абсолютно. Не обмежувати себе в інформації, в активності. Так. Що гени, то ще не показник, можна змінити. Їм треба включитися. І перемкнути можна. І можна перемкнути. І взагалі, все ж таки, повертаємося до того, що найголовніше – це якість. То не поринати після хворобний синдром, так, а все ж таки виходити з нього. Ви знаєте, у мене от я зараз не прошу, у мене бігемотики бігають тілом, тому що це дійсно важлива тема, про яку я рада, що ми сьогодні поговорили в нашому ранковому ефірі. І сподіваюся, осіння хандра вас не буде зачіпати, і все ж таки ви зможете зробити так, щоб ваш оксамитовий вік був ідеальним. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, як завжди, контент був для вас корисним. А ми обіцяємо, що ще більше цікавинок ви зможете знайти на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Найголовніша умова, щоб бути в центрі подій – підписатися, поставити свої вподобайки і залишити коментар.